Почнемо на першому Подільському. Тривожний день для України та Хмельниччини, зокрема, підсумуємо просто зараз. Тримаємося та наближаємо нашу перемогу. І до новин. Важкий понеділок. 10 жовтня рашисти масово завдали ракетних ударів по Україні. За попередньою інформацією Міноборони, на нашу територію було випущено понад 80 ракет. 43 було збито силами ППО. Крім того, росіяни нанесли авіаційних ударів із застосуванням дронів-шахідів із території Білорусі та Криму. Понад 80 ракет цього ранку випустили росіяни по Україні. 10 жовтня стало днем масового обстрілу. Окрім того, вночі ворог спрямував 7 ракет на Запоріжжя. Внаслідок ураження були пошкоджені об'єкти інфраструктури та високовольтні електромережі. Одна ракета влучила у багатоповерхівку. Знищено повністю одну секцію будинку. За попередньою інформацією начальника Запорізької ОВА, загинула одна людина. П'ятеро постраждало, з них одна дитина. Від рясних обстрілів постраждала й столиця. У Києві було зафіксовано влучання в 4 районах міста – Шевченківському, Святошинському, Голосіївському та Деснянському. Також в результаті вибухів пошкоджено понад 20 житлових будинків в Обухівському районі. Є поранені серед мирного населення. Зокрема, в центрі нашого міста також агресор вдарив по кількох об'єктах критичної інфраструктури. За даними, на цей час від ракетних ударів в нашому місті загинули 5 людей. 51 постраждали. Зараз 42 людини знаходяться в закладах міста, медзакладах. Усі міські служби працюють в режимі надзвичайної ситуації. На Львівщину 10 жовтня ворог націлив 15 ракет. Через потрапляння в критичну інфраструктуру тимчасово було припинено роботу ТЕЦ. Припинено постачання гарячої води та електрики. На даний момент ми працюємо над відновленням подачі електроенергії. Якщо і будуть відключення, то ми спільно, звичайно, подолаємо. Перемога буде за нами, тому що ми великий непереможний народ. Як зазначив президент Володимир Зеленський у черговому відеозверненні, сьогоднішні ракетні обстріли України – це ще один доказ того, що Росія – країна-терорист. Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйновано. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю у перемозі. За оперативними даними ДСНС, переважно від ворожих ракет постраждали об'єкти електропостачання. Без світла на 15:45 залишається 5 областей – Львівська, Полтавська, Сумська, Харківська та Тернопільська. На решті територій електрика відсутня частково. З метою уникнення навантаження електромереж українців просять користуватися ним свідомо. Загалом внаслідок масового нападу постраждало понад 70 людей по всій Україні. Попередньо 10 загинуло. Ворожих ракетних обстрілів зазнала і Хмельниччина. В обласному центрі зафіксували влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Яка ситуація у місті зараз та чи є постраждалі, дізнавалися наші журналісти. Вранці 10 жовтня на Хмельниччині розпочалась одна з найдовших за час війни повітряних тривог, яка тривала 5 годин. Близько 9 ранку у хмельницькій громаді пролунали вибухи. Дочка чула, я не чув. Знаю, дуже страшно. Ми були привикли вже, що нема такого страшного, а тепер боялася. Чути не дуже голосно, але було трошки чути. Вже нічого, не злякаєшся. Всі чули, світла нема ніде в городі. Загалом за період довготривалої тривоги росіяни випустили у бік Хмельниччини 6 ракет. Як повідомив начальник Хмельницької ОВА Сергій Гамалій, половину вдалося знешкодити. Ворог випустив 6 ракет по території нашої області, 3 ракети збиті силами ППО. В обласному центрі сталося влучання 3 ракет в один з об'єктів критичної інфраструктури. Постраждалих немає, жертв і поранених немає. Однак в частині будинків приватному секторі, а також в багатоповерхових будинках вилетіли шибки. Місто залишилось без електропостачання. Відтак у місті став на паузу весь електротранспорт, не працювали світлофори. Водій тролейбуса Валентин розповідає, не доїхав до кінцевої всього одну зупинку. У нас немає електрики, тому і зупинились. Після 9 десь. Половині 10-ї. Начальство вирішує, як там буде далі. Поки що інформації немає.
Натомість після відбою тривоги люди ринули у маршрутки. Вони працювали у штатному режимі. У магазинах, попри відсутнє електропостачання, у більшості торгових точок продукти можна було придбати. Блискавично краяни розкупили хліб та почали запасатися водою. Різаний хліб, весь який привезли, весь продали. Ну, штучний товар продаємо, працюємо. Ну, що робити? Типу... Є вага електронна, поки вистачає заряду, до цих пір будемо працювати. Вкотре міські та обласні владці закликають краян не нехтувати сигналами повітряної тривоги та слідувати в укриття. Наразі в регіоні тривають роботи з відновлення усіх мереж. Ситуацію обіцяють врегулювати якомога швидше. Дистанційка до кінця тижня. Міністр освіти і науки Сергій Шкарлет звернувся до начальників обласних військових адміністрацій та керівників закладів освіти із проханням ухвалити рішення про навчання у дистанційному форматі до 14 жовтня. Пов'язано це із ракетними обстрілами, які масово завдала Росія протягом понеділка. Як працюватимуть навчальні заклади Хмельниччини, розповіли в обласному департаменті освіти. Через масові ракетні удари по всій Україні школярі щонайменше до кінця тижня навчатимуться дистанційно. Про це повідомив міністр освіти та науки Сергій Шкарлет у своєму телеграм-каналі. Сьогодні ворог знову завдав нищівних ударів у частині регіонів та столиці. Звертаюся до начальників ОВА та керівників закладів освіти. Наше завдання – максимально убезпечити всіх учасників освітнього процесу. Тому прошу прийняти рішення щодо навчання в дистанційному форматі до кінця поточного тижня. Як зазначила директорка Хмельницького обласного департаменту освіти, навчальні заклади нашого регіону за вказівкою профільного відомства також перейдуть на онлайн-навчання до 14 жовтня. Ця вказівка одержана терміном з сьогодні, тобто 10 жовтня, по 14 жовтня, тобто по п'ятницю включно. І також рекомендовано проводити масові заходи, що логічно. Тому зараз за нашим моніторингом більшість дітей знаходиться в укриттях, батьки їх забирають додому. І вже до п'ятниці ми плануємо перебути на дистанційці. За словами посадовиці, прогнозів на формат освітнього процесу з наступного тижня поки не роблять. Усе залежатиме від безпекової ситуації в країні. Всього в області функціонує 579 шкіл, і 80% з них вийшли з 1 вересня на очне навчання. Опалювальний сезон під питанням. Одне із найбільших міст області – Славута – обігрівається газовими котельнями. Одиниці закладів мають твердопаливні котли і лише в окремих помешканнях містян – індивідуальне опалення. Зважаючи, що регулярні терористичні обстріли російської армії об'єктів інфраструктури не вщухають, готовими до форс-мажорних ситуацій намагаються бути всі населені пункти й Хмельниччини. Чи не замерзне Славута цієї непередбачуваної зими, дізнавалися наші кореспонденти. Вся Україна потерпає через розруху, що несе із собою рашистська орда. Готуючись до осінньо-зимового сезону, місцева влада у кожному населеному пункті намагається вишукати безперебійні джерела тепла. Не винятком є й Славута. В цьому році в нас практично котельні, технічна сторона в нас була забезпечена готовність ще, можна сказати, літом. В плані підготовки до цього сезону ми зробили одну котельню нову, повністю поміняли котли, роботи вже здані в експлуатацію, роботи завершені. Котли, які експлуатувалися замість 10-32 роки, замінили. Вони вже готові до роботи, але мають пройти ще випробування, здійснити які можливо лише з початком подачі газу, тобто з початком опалювального сезону. Дуже сучасне обладнання. Сучасні котли, КПД 93%. Ми маємо, значить, по потужності електричної 40% економії і маємо по потужності газопостачання теж 40% економії газу, по газу. Значить, два котла, вони розраховані на роботу непреривно. Одного котла достатньо, другий буде у нас резервний на випадок того, якщо якась аварійна ситуація виникне. Міське підприємство «Тепломереж» обслуговує левову частку будинків міста, в якому зараз разом з переселенцями проживає близько 35 тисяч людей. Підрозділ обслуговує 15 котелень по місту. Є великі котельні і є об'єктові котельні. Тобто невеликі, три котельні є такі, що обслуговують один-два об'єкта. На підприємстві поки лише розглядають можливість закупівлі мобільних генераторів на випадок від'єднання від електроенергії. Хочуть придбати і портативний компресор.
якщо буде мережа, скажімо, обесточена і не буде можливості подати тепло, то буде можливість видути з мереж остатки теплоносія, щоб не розморозити систему. Комунальники кажуть, що за півдня при температурі -5-10 градусів мережа розморожується. І якщо не встигнути в цей час злити воду, труби можуть просто порозриватися. Не надто багато в місті є котелень на альтернативних видах палива. Та і те, кажуть владці, сьогодні не варіант. Є в нас дві школи, які раніше працювали на альтернативі, тобто на дровах. Зараз виникає ситуація, коли тарифи не піднімаються на газ, а альтернатива має працювати на 10% дешевше, 10% не забезпечують покриття їхніх витрат. Тому ці два альтернативщики, які в нас є, вони просто відмовляються далі експлуатувати. Аналогічна котельня на дровах працює вже кілька років у міському лікувальному комплексі. Та чи не єдиною умовою більш-менш гарантованого теплопостачання містянам є закриття боргів. І це при відсутності надзвичайних ситуацій. Для того, щоб було тепло в населення в місті, я вже говорив, технічна сторона в нас закрита повністю. По газу ми маємо більше 15 мільйонів боргу за газ. Разом з тим 15 мільйонів має населення. Боргів перед теплогенеруючою організацією. З людьми ведемо роз'яснювальну роботу, тим більше зараз військовий стан. Є, звичайно, питання, працюємо. Кожна закрита платіжка, наголошують в мерії, це не лише сплата за спожитий природний газ, а й виконання зобов'язань підприємства щодо податків, військового збору, заробітної плати працівникам, які дбають про безперебійне надання послуг в умовах воєнного стану. Хмельниччину з делегацією відвідала Ірина Верещук, віце-прем'єрка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, дослідила проблематику ВПО у регіоні. Наскільки область готова до наступної хвилі прийому осіб, котрі змінюють місце проживання в умовах війни, та провела зустріч із міжнародними партнерами і головами громад Хмельниччини. У день візиту на локації, куди завітала поважна гостя, побувала і наша знімальна група. Команда Мінінтеграції на чолі з віце-прем'єркою, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук напередодні 9 жовтня із робочим візитом приїхала на Хмельниччину. Посадовиця перевірила умови життя ВПО в регіоні та готовність краю до чергового прийому переселенців. Мені було дуже важливо побачити, якими є перспективи, так, можливі масштаби і об'єми, які може на себе взяти Хмельниччина. Я ще раз кажу, я задоволена результатами побаченого. Я побачила тут роботу і головне, що вона системна. Тому ми розраховуємо, що Хмельниччина ще до 20 тисяч за цей період, я маю на увазі за опалювальний сезон, прийме людей. Як наголосила віце-прем'єрка, Хмельниччина входить до переліку тих областей, куди рекомендують переїжджати особам, які змушені змінити місце проживання через воєнні дії. Звертаючись до громад, звертаючись до хмельничан, звертаючись до мешканців Хмельницької області, я хочу вам велике сказати дякую, тому що я чую від внутрішньопереміщених осіб, наскільки ви тепло і сердечно зустріли їх тут. Я чую історії про те, як було важко зустрічати тисячі переміщених осіб, які приїхали на перон і на вокзалі чекали, щоб їм допомогли, і це сталося. Окрім того, в рамках перебування на заході України посадовиця зустрілася з представниками міжнародних організацій, що залучені до роботи із внутрішньо переміщеними особами. Детальніше про те, що вдалося реалізувати та над чим працюють наразі спільно із партнерами, прозвітував заступник начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Нам допомагають ремонтувати та укріпляти приміщення. Так, наприклад, фонд ТЗО ремонтує в області 12 приміщень, де буде або вже створені центри проживання для ВПО. За програмою інтеграції УКП ООО ремонтується приміщення гуртожитки закладів профтехосвіти для тривалого проживання ВПО. МОВ-Юкрейн у співпраці з ГРО «Металлаб» працює над проєктом ремонту гуртожитку в Кам'янці-Подільському. Зінківці, село Зінківці на 250 внутрішньо переміщених осіб.
Приємним день виявився і для родин ВПО, що проживають в регіоні. Їх забезпечили гуманітарними наборами від благодійного фонду «Карітас Україна». Підтримку відчула і сім'я Луданових із Миколаївщини. Одяг, обув. Та це від Ірини Верещук і від «Карітас», смаколики і дітям там. Якісь ще продукти харчування. «Карітас», власне, входить в координаційну групу, очолену пані Іриною. І на сьогодні то була тільки частка допомоги. То близько 200 наборів було гігієнічних і продуктових роздано командою «Карітас», але це не все. Люди були взяти під опіку, і ті, хто потребують чи тимчасового житла, чи навчання, чи іншої опіки і піклування, хоч то гарячі обіди, хоч то психологічне втручання, хоч то опіка над дітьми, власне, то фахівці «Карітас» вже взялись за це. День в регіоні для Ірини Верещук завершився спілкуванням із громадами Хмельниччини. А саме вдалося обговорити проблемні питання для ВПО та шляхи їх вирішення. І в продовження теми. На Хмельниччину прибули багатодітні сім'ї із Харківщини. Родини розселили у обласному центрі. До міста врятованим людям вдалося дістатися завдяки організованому волонтерами транспорту. Супроводжувала переселенців віце-прем'єрка, міністерка із питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Одразу по прибуттю людей обігріли та затишно прийняли обласні владці, надзвичайники та медики. Поблизу Летичева у зв'язку із проведенням ремонтних робіт на окремих ділянках дороги можливе утворення заторів. На ділянці автодороги М30 «Стрий» і «Зварений» здійснюватиметься часткове перекриття на обох смугах почергово та встановлено реверсивний режим руху транспортних засобів із світлофорним та ручним регулюванням. Об'їзд можна здійснити через населені пункти Головчинці, Марків, Горбасів та по вулиці Кармелюка в Летичеві. Підтримати економіку країни, не допустити продовольчої кризи та допомогти Збройним силам України. У селі Куча, що на Новоушиччині, працівники ТОВ «Агрохолдингу 2012» зібрали щедрий врожай картоплі, якою забезпечить українську армію та переселенців. Реалізували задумане у рамках президентської ініціативи «Сади перемоги». Скільки тонн вродило та яку городину вирощують на ділянці у пів гектара, бачили наші журналісти. На Новоушичині працівники товариства «Агрохолдингу 2012», що входить до структурного холдингу «Епіцентр Агро», зібрали 2 тонни картоплі для потреб ЗСУ та підтримки ВПО. Доброчинну місію реалізували у рамках всеукраїнської кампанії «Сади перемоги». Ми все вклали, щоб вона уродила гарно. От як бачите, урожай гарний, хороший у нас цього року. А їм перемоги і здоров'я. Хороший урожай, ми довольні. Навесні городину висадили на вільній земельній ділянці підприємства, яка не використовувалася у сільському господарстві. Посадковим матеріалом забезпечили жителі ближніх сіл, котрі радо підтримали ініціативу. Відгукнулися дуже активно люди із Пежівки, із Березівки, із самої Кучі. Вони знесли насіння в першу чергу. Зокрема, дуже активно я назвав Березівку і Пежівку, оскільки саме там 50 людей і в тому селі, 15 і 13 людей активно підключилися і надали насіння. Загалом же серед ініціаторів ідеї із пропозицією засадити чорнозем саме цієї території і тим самим підтримати всеукраїнський проєкт виступила депутатка Хмельницької обласної ради Ульяна Ткаченко. Ця ініціатива була на початку війни оголошена Кабміном і, відповідно, ми вирішили разом з підприємством «Епіцентр Агро» зробити такий пілотний проєкт саме тут, в селі Куча. Вирощуємо картоплю, капусту, буряк, моркву, цибулю. Помідори для потреб внутрішньопереміщених осіб, для утримання всіх військових, які цього потребують, а також будемо відправляти на передову нашим хлопцям екологічно чисту нашу рідну продукцію. Тож, попри усі труднощі, пошуки насіння, не завжди сприятливу погоду та пізню висадку, на підприємстві кажуть, задум виявився вдалим. Результатом ми дуже задоволені, тому що посадка проводилась
дещо вже в травні місяці вже був період, можна сказати, для картоплі майже завершився сезон. Також ми задоволені були урожаєм овочевих, який ми мали весь сезон. Коли почалися у нас огірочки, помідори, бурячки, перчик, баклажани, все це можна було використовувати, і ми його використовували по призначенням і щедро ділилися з людьми, які цього потребували. Більше тонни картоплі, яку залишили на посадковий матеріал, використають наступного року. Це дасть змогу збільшити площі посівних земель та у майбутньому отримати щедрий урожай. Українці не злякалися. Підступність ворога лише гнівить нас ще більше. Тож підтримуємо захисників, особливо активно працюємо і тримаємо стрій. Все буде Україна!